Так, відео перевірки лічильника C22G. От природний фон. Показує нам 1,2 імпульса в секунду до 1,5. Природний фон. Так, підношу джерело від DP5. Забираю джерело миттєво. І миттєва реакція. Це по звуку чути, бо світлодіод, моя камера не всі спалахи вам показує. Ще раз підношу, слухайте по звуку. І забираю. Миттєва реакція. І далі продовжую рахувати природний фон. Правильно, імпульси короткі, все як положено, немає жодних несправностей, жодних глюків, жодних поломок. Ідеально, справно працює. В ідеальному технічному робочому стані. Все супер. Так, ну і покажу зі всіх сторін. Трубка в ідеальному стані, немає жодних вмятин, пошкоджень немає. Ідеально. Цоколі не паяні, заводські, з капелькового заводської, нові. Так само з цієї сторони. Просто ідеал ідеалів. Ось такий, як виглядає новий цоколь. Ну, кому потрібно, звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Ось такі трубочки. Кожну перевірю на всі можливі несправності. От зварний шов тут. От він. Ідеальний. Без браку заводу. Цоколь. Далі повздовжній шов зварний, зашліфований, от він. Ідеальний. Вздовж, да. От тут закінчується повздовжній шов. І цей шов поперечний, ідеальний. Ну все. Всім до нових зустрічей.